Напружений розпорядок дня для волонтерів місії «Евакуація-200» став вже звичним. Підйом о 3:30, виїзд рівно через годину і повернення з території непідконтрольної українській армії має відбутися засвітла. Кожен виїзд – це очікування. Чи дадуть зелений коридор, чи справдиться інформація про місця тимчасового поховання наших бійців, чи вдасться уникнути небезпеки і чи встигнуть за день виконати заплановане. З наміченого цього разу було і вивезення тіл наших загиблих з моргів так званої ЛНР. Кожна передача тіл супроводжувалася підвищеною увагою російських ЗМІ. В такому ж супроводі все відбувалося і в Донецьку. Це не повод для піара. Ну, кожен, як говориться, робить це справу, ну, в тому об'ємі, як він його розуміє. Може, їм це дуже треба показати себе з якоїсь сторони. Вочевидь, у зв'язку з присутністю такої великої кількості російських журналістів, чи то для телевізійної картинки, обшукували наших волонтерів особливо ретельно. На машині вскривали навіть місця під динаміки, вскривалися всі панелі, перевірялися, блокноти перевірялися, всі носителі інформації перевірялися, вплоть до того, що контакти на телефоні. Хто, що, хто записаний, в цьому плані було трохи тяжеліше. Ну, в принципі, якщо кожен день ця процедура відбувається, то ти просто вже звикаєш. Головне для волонтерів – повернути додому тіла загиблих, тому на такі речі не особливо звертають увагу. Сприймають як невід'ємну частину роботи на тій території. Таким чином, з Луганського моргу пошуковці забрали 8 наших загиблих військовослужбовців. Робота в полях також мала результати. На сумнозвісному 31-му блокпості знайшли бійця, який загинув ще у вересні минулого року. Слава Богу, ми його забрали, тому що чекали дуже довго, около місяця. Люди всі за нього хвилювалися, батьки вже знали, тому що виложили відео на ютубі, як він лежить. Не обійшлося і без тих, хто вирішив провести відпустку на Луганщині, чи, може, випадково заблукав на українській землі. Тіло такого бійця було вивезено з моргу Лисичанська до Луганська, аби влада самопроголошеної республіки допомогла відправити його додому. Мама приїхала, чоловік з Ростовської області, воював на стороні ЛНР. У волонтерів існує непорушне правило – з мертвими не воюють. І до цього правила вони намагаються привчити всіх, з ким доводиться мати справу при виконанні місії.